У студії Діана Коржук та Світлана Магас. Вітаємо. Працівники Надвірнянської центральної районної лікарні вийшли на протест. Медики вимагають виплатити їм заробітну плату, заборгованість по якій до кінця року сягає понад 6 мільйонів гривень. Згідно тих зараз настанов і тих умов роботи, виходить так, що здоров'я людини взагалі ніяк не оцінюється. І робота праці нашої також не оцінюється належним чином. Багато тут було сказано правильних речей. Відповідно, акція організована. Вона, скажімо так, тут у нас перша, але я думаю, що вона пошириться по всій Україні, тому що свої права відстоювати, крім нас, більше нема кому. Якщо на ці звернення ніяких дій не буде, відповідно, вони будуть продовжуватися. Погасити заборгованість по заробітній платі – раз. Погасити нестачу фонду заробітної плати – два. Це ще в цьому році. В наступному році встановити перший розряд єдиної тарифної сітки на рівні мінімальної заробітної плати, що забезпечить міжкваліфікаційну диференціацію в оплаті праці працівників галузі. Три. От і просто збільшення фінансування спеціалізованої медичної допомоги з можливістю придбання, забезпечення, відновлення апаратури і так далі. Тобто це реально, це збільшення потрібно провести хоча б вдвічі. Ну а далі говоримо про такі події. Відділення коморбідних станів відкрили у Івано-Франківській обласній психоневрологічній лікарні номер 3. На даний час є дуже багато психозів, які мають в собі не тільки одну складову, яка призводить, а декілька. Антитерористичні навчання тривають у Івано-Франківську. За сценарієм навчань було насправді виявлено 2 макети вибухових пристроїв та знешкоджено двох терористів. Перше в області відділення коморбідних станів відкрили сьогодні у Івано-Франківській обласній психоневрологічній лікарні номер 3. Таке відділення призначене для людей, у яких 2 і більше психічних захворювань. Пацієнтів прийматимуть 17 грудня. Більше розповість Тетяна Куліковська. У відділенні 22 ліжка. Є 4 палати підвищеного комфорту та ізолятор для тих хворих, чиї дії можуть бути небезпечними для інших. За словами завідувачки відділенням Наталії Поліщук, на коморбідні захворювання може впливати як спадковість, так і, наприклад, ситуація в країні. На даний час є дуже багато психозів, наприклад, які мають в собі, коли ми їх діагностуємо, не тільки одну складову, яка призводить, а декілька. Тому важко їх діагностувати та лікувати в амбулаторних умовах. Тому такі пацієнти будуть спрямовані до нас у відділення. Може поєднуватись депресія з алкогольною залежністю, розлади психіки та поведінки внаслідок вживання алкоголю, шизофренію, з розумовою, з будь-якими психіатричними захворюваннями. Персонал відділення пройшов стажування у Польщі. Співпраця з польською психоневрологічною лікарнею триває 10 років. Професіоналісти в Ополу. Професіонали є як у нас, так і в Україні. Ми обмінюємося досвідом і лікарськими практиками, новими технологіями, підходами до лікування. Якщо спостерігати за чиєюсь роботою, то можна почерпнути багато корисного для себе. Головний лікар обласної психоневрологічної лікарні номер 3 Мирон Мулик розповідає, що з оснащенням відділення допомогла французька благодійна організація. Кожного року отримали 1-2 гуманітарні грузи по 20 тонн. Тобто ми білизни маємо ще років на 5 наперед. Нас ліжка ми маємо ще функціонально. Ми за ті роки, от я 19 років тут працюю, ми не купили ні одного ліжка. У нас є своя ремонтно-будівельна бригада. Ми закуповуємо матеріали і за рахунок тих матеріалів робимо. Там, якщо так дивитися, тільки лінолеум ми встановлювали, фірма встановлювала зовнішнє, бо ми не вміємо, це спеціальне обладнання треба. Бо лінолеум там сотні квадратних метрів. Ну, якщо говорити про матеріали, то десь приблизно до мільйона. Це за кошти обласного бюджету чи це? Це наші залучені кошти. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Другий день антитерористичних навчань провела у Івано-Франківську координаційна група Служби безпеки України. У навчанні взяли участь понад 500 співробітників СБУ та інших правоохоронних органів. За легендою, на другий день перебування у Івано-Франківську терористи забарикадувалися в приміщенні біля аеропорту. Як далі розгорталися події, бачив Олександр Букатюк. Служба
Речниця обласного управління СБУ Марія Ремер розповідає, що навчання відбулися в умовах максимально наближених до реальних з використанням спеціальної техніки та озброєння. Учора в Івано-Франківську за сценарієм навчань було насправді виявлено два макети вибухових пристроїв та знешкоджено двох терористів. Сьогодні озброєні спільники цих терористів забарикадувалися у приміщенні на військовому об'єкті поблизу міста Івано-Франківська, після чого спецпідрозділ «Альфа» штурмував цей об'єкт з кількох боків, оточивши цих терористів, і вдалося їх знешкодити. Начальник управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області Сергій Заяць каже, що спецперезначенці «Альфи» спрацювали на відмінно, оскільки згідно з відпрацьованою схемою знешкодили умовних терористів. Обшук! Проведіть обшук! Спецпідрозділ спрацював на відмінно. Терористи затримані. Це основна їх задача. Зайшли в приміщення, використовуючи альпіністське спорядження, вони контролювали через вікна терористів, був заход через двері з підривом, і таким образом комплексно терористи були знешкоджені. Також Сергій Заєць зазначив, що такі антитерористичні навчання зможуть запобігти терористичним загрозам та диверсіям у реальних умовах. Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Соціальний ролик «Не сідай в нетверезому стані за кермо» показали сьогодні івано-франківцям. Презентували відеоролик поліцейські та актори в громадському ресторані «Urban Space 100». Там була Каріна Борисевич, тож вона розповість більше. Майже 3000 дорожньо-транспортних пригод сталося на Прикарпатті з початку року. Із них 20 смертельних аварій через нетверезих водіїв. Така статистика у порівнянні із минулим роком збільшилася. Саме тому вирішили відзняти соціальний відеоролик на цю тематику, каже речниця обласного управління Нацполіції в області Христина Максимчак. Якщо брати найбільш поширеніші причини дорожньо-транспортних пригод, то перше місце, звичайно, займає порушення водіями безпечної швидкості, друге – це є порушення маневрування, третє місце посідає порушення дистанції, а от четверте місце – це є якраз причина, це є керування транспортним засобом у нетверезому стані. У соціальному відеоролику брали участь наші друзі, наші люди, які свідомі громадяни, які вбачають проблему і які зголосилися прийняти участь в даному соціальному відеоролику і які також хвилюються за проблеми, яка в нас є в нашій області. Працювали над відеороликом день. Участь взяли четверо акторів-волонтерів. Андрій Довбуш грав роль зразкового водія, який постраждав у ДТП разом зі своєю родиною. За сюжетом ролика, водій іншої автівки був нетверезим. Ми з Мішою Думанським, режисером і відеоператором цього ролику, дуже давно знайомі. Ми з Мішою поверталися одного разу з одного заходу, який відбувався в Львові. Ми дуже довго про це говорили, і Міша згадав, що я сказав, що я для соціальних речей я завжди відкритий, в будь-якому випадку. І все зрослося, і з Мішою ми почали спілкуватися, а потім Міша сказав, що є вже актори. Я допомагав шукати дружину. Ну, все, отак. Я в житті не вживаю алкоголю, тому ця штука для мене є особливо трепетна, і дуже би хотілося, що якщо люди і вживають вже алкоголь, то хоча б за кермо вони не сідали. Соціальний ролик «Не сідай в нетверезому стані за кермо» можна переглянути на ютуб-каналі поліції Івано-Франківської області, а також на їхній сторінці у Фейсбук. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Благодійний вечір «Мистецькі обійми» відбувся сьогодні у Івано-Франківську. Зібрані гроші передадуть на лікування сина франківського письменника Євгена Барана – Євгена. У хлопця росіяний склероз. Захід проводить мистецьке об'єднання «Літплатформ» з молодіжним центром «Парараф» та факультетом філології Прикарпатського університету. Ми досить добре знайомі з Євгеном Михайловичем і з Євгеном. Вони мене одноразово допомагали в проведенні заходів, і я глибоко поважаю Євгена Михайловича як свого викладача, і також наші студенти, які є в Літплатформі.
поезія, це проза, це музика. І зібрати таким чином кожного. Це поки всі новини. У студії працювали Діана Коржук та Світлана Магас. Залишайтеся Суспільним.